Вітаю глядачу, телеканалу М-студіо. в ефірі. Програма громадський контроль. Гості нашої програми сьогодні це Олег Саакян та Володимир Лупацій, координатори робочої групи платформи діалог про мер та безпечну реінтеграцію. Сьогодні будемо говорити про цікавий проект. Вітаю вас. Доброго. кілька слів. Будь ласка, якщо можна про от, про саму платформу, як вона була заснована і діяльність в чому полягає. Ну, давайте я почну, мабуть. А... На платформа з'явилася як ініціатива декількох аналітичних центрів, громадської організації, як консорціум фактично, навколо ідеї підходу безпечної реінтеграції, її створення. А підход безпечної реінтеграції, в свою чергу, це, скажімо, відповідь на ту строкатість викликів, які стали перед українською державою від початку агресії, і перш за все. Через поляризований дискурс, коли ми бачили, що в нас абсолютно чорно-білий погляд, спрощений погляд, який намагається в бінарній лозіці дати відповіді на дуже серйозні питання, зокрема питання, які лежать в площині деокупації, в площині реінтеграції і в площині інтеграції всієї країни, себто національної єдності та соціальної згуртованості. І от наявність і узгодженість цих трьох напрямків або рівнів. Це вже одна з перших цеглинок безпечної реінтеграції. Себто безпечна реінтеграція це коли ці три рівні узгоджені. Поруч з тим, це реінтеграція, яка не створює додаткових і нездоланих викликів і ризиків для національної єдності, себто не за рахунок єдності. Ну і третій момент безпечної реінтеграції це те, що вона не створює ризиків для територіальної цілісності та суверенітету. Себто це реінтеграція з відновленням територіальної цілісності суверенітету Здавалося б, а чому тоді ми в Ужгороді знаходимося, і якщо цієї теми? А тому, що ціла низка викликів, які лежать під поверхнею війни, вони стосуються можливості суспільства давати раду викликам. Ну, умовно кажучи, доїхати з обласного центру будь-якої прикордонної області легше до столиці суміжної держави, ніж власною. І це є проблемою. Або мобільного оператора зловити, або дороги, або наявність конфліктуючих ідентичностей і багато чого іншого, воно є спільним викликом для всієї країни. І забезпечення цих доцентрових сил це про спроможність. А там неважливо. це війна і окупація, це пандемія. І а, коли. В одному місці, в одній громаді, бізнес, місцева влада, активісти, волонтери швидко змогли домовитися, розгорнули, почали працювати. А в іншому сидять і заздріть і взагалі не можуть розуміти, а як їм вдалося. Оце це от про згуртованість соціальну, і це про те, що є одним з наріжних каменів безпечної реінтеграції. Саме з темою соціальної згуртованості ми приїхали в Ужгород і приїхали на Закарпаття для того, щоб поговорити про стратегію регіонального розвитку. На національному рівні вже прийняті зміни були. Запізненням трішки, але тим не менш, і одним з пріоритетом стала а, в державній стратегії реального розвитку. Це пріоритет згуртована країна. Тепер області мають в своїх стратегіях привести їх до відповідності з нею. І тут стоїть питання: або це можна зробити як завжди, просто через кому записавши mm -hmm. і для формальності, бо ніхто її бачити не буде. Нічого там робити, як ФОПи реєструють зазвичай кведи. Ото От, накидали туди все, що було під руку, а ще там ядерну бомбу. Мало лі будемо збирати. Напишемо і це а, або можна підійти до цього. Інвентаризуючи, які є потенціали, що вже є живе, що вже дає кумулятивний ефект, і тоді зібрати союзників на території і створити реальну діючу стратегію, бо потім вже буде план реалізації. І от вже він має відображати те, що є позитивного, працювати з тими викликами, які існують. Про це зокрема і говорили сьогодні на цьому заході. Пан Володимир, від вас, якщо можна кілька слів, як ви взагалі долучилися до цього проекту, взагалі, які є здобутки за цей період вашої діяльності? Ну, проект, як сказав. Олег має три рівні. Я безпосередньо якраз займаюся питаннями національної єдності та соціальної згуртованості. Ну ми знаємо цю архетипічну проблему України, два українця, три гетьмана. Відповідно, це про це, да? тобто це гасло, єдність, злагода, порозуміння, яке перетворилось у нас в мантру, тому що за цим нічого більше не слідує. Тому ми використовуємо цих два поняття: національна єдність, соціальна згуртованість. Соціальна згуртованість це. Умовно кажучи, одна із базових концептів в рамках Європейського союзу. І індикатор, який, власне кажучи, проводяться спеціальні дослідження, індекс соціальної згуртованості, який показує рівень вертикальної соціальної довіри. Тобто вертикальна довіра це між суспільством і владою, горизонтальна довіра це довіра між різними соціальними групами і їх здатність до спільної дії для досягнення суспільних благ. На Закарпатті, от як все пройшло сьогодні, до прикладу, відбувся Захід. Казали, що близько 3-4 годин обговорювали, хто був спікером, до чого дійшли, які проблеми піднімали так масштабно. Ну, направду на Закарпатті, мені здається, дуже класний потенціал є, і сьогоднішній захід його показав. Ну, по-перше, для того щоб згуртовувати когось і говорити про згуртованість, потрібно бути самим згуртованими. На цьому любить наполягати пан Володимир. І от сьогодні Закарпаття продемонстрували це. Були представники облдержадміністрації, були представники облради. Ми розуміємо, в яких відносинах зазвичай ці дві інституції в цілому по країні. Тим не менш, на заході були присутні і обидві були інституції конструктивними в цьому підході з розумінням, що це потрібно. Поруч з тим були представники громад, а також академічної спільноти. Активісти, Тобто, як мінімум, певний крок в цьому напрямку, ми бачимо, що потенціал є. Люди згуртовуються навколо згуртованості. По-друге, якщо говорити про приклади і про те, що можна досягнути, сьогодні були наводилися декілька прикладів і громад. В яких десь ще в з му році відстояли садочок, і а, його всім селом зробили, і запустили. Регіональна влада була вимушена до цього долучитися. Десь наводили приклад сироварні, яка фактично стала центром для громади її відновлення і запустила процеси ревіталізації, тобто повернення соціального життя а, і перспективи розвитку в цій громади, взагалі дуже часто стикаєшся з тим, що коли говориш про сензгурдовані кажуть, я не знаю, що це таке. От це якесь там, ну просто модне слово. Угу. Всі, я певен, 100% людей, окей, 99,9% людей знають, що таке соціальна сортованість. Вони її просто так не називають. В нас люди дуже часто мислять прикладними речима: стіл, крісло, побілити, покрасити, пофарбувати щось. І, зокрема, в підготовці цього заходу, спілкуючи вже тут на Закарпатті, в мене народилася метафора про паркан, який пофарбувати. От якщо паркан пофарбовано, це якраз вже результат. Це проєктний підхід, це ми. Розвитком зайнялися. І от розвинули. А оцей процес фарбування і підготовки фарбування паркана, його якось опускають. Ну, а що тут взяв фарбу і пофарбував? А хто, наприклад, створював чат УСББ в будинку, то, я думаю, розуміє, що нібито здавалось лампочку змінити, а не так все просто. Тому, що, щоб пофарбувати паркан, а хто буде фарбувати, а в який кольор буде фарбувати, або фарбувати зліворуч ліворуч на праворуч, чи на ліворуч, чи валіком, чи пензликом. І виникає купа різних питань. Так от, в процесі фарбування паркану можна або розсваритися вщент, і результаті, в статті, на кращому випадку хтось один візьме фарбу і піде по фарбу, так як йому хочеться, і скаже, ви всі не розумієте, для вас старався, а ви не можете то оцінити. Це ж про вас піклуюся, Або всі навпаки згуртуються. І відчуючи більше спільності, і скажуть, яку класну річ ми зробили, паркан пофарбували. Оце і є про згуртованість, про здатність відповідати на виклики і про здатність користатися можливостями. Бо поруч може бути два села. І в одному все на і не може домовитись, е, а в іншому все навпаки розвивається. Тут є школа, є фестиваль якийсь, який відбувається, є громади, де підтримують один одного, толоки проходять. А в сусідньому всі сидять занепаді, чогось очікують і не, не можуть взагалі зрозуміти, що з ними не так. Так от їм не пороблено, то не прокльони мульфарів. А то просто люди не розбудовують базову одиницю довіри всередині себе індивідуміжіндивідуально, між соціальними групами. І згуртованість – це якраз про те, як простимулювати. Те, щоб люди були здатні домовлятися, здатні співтворити, консолідувати зусилля. І, зокрема, на, якщо брати регіональний рівень, то якраз стратегія регіонального розвитку в одному з своїх пріоритетів, інтегральних, і може мати у ці завдання, щоб проекти, які робляться, вони і в процесі, і в результаті згуртовували, а не розсварювали, не ставали, навпаки, боротьбою за ресурс. От за вашими такими власними спостереженнями, наскільки людям важко згуртуватися? Все ж таки, як знайти підхід, як це все організувати? Розкажіть, будь ласка, кілька слів? Ну є два варіанти. Або є ініціативи, ініціативні люди, які роблять якісь проекти і намагаються це. Тиснути на владу, або бувають варіанти, коли влада в принципі, демонструє якусь зацікавленість, але каже, не, не вистачає ініціативи. У нас достатньо широкий досвід спілкування з різними обласними державними адміністраціями, і ми знаємо такий досвід, як громадський бюджет або бюджет участі, і в багатьох містах це реалізується. Тобто, певна частка бюджету розподіляється на, на ті проекти, які... Обирають, пропонують і за них голосують люди, громадяни. Але це стосується громад. А мова йде про те, щоб розглянути можливість для Закарпаття, наприклад, регіонального бюджету участі. Тобто, це пошук проєктів, які б мали загальнорегіональне значення. Ну, наприклад, Закарпаття такий достатньо строкатий регіон з однічної точки зору, з конфесійної точки зору. І тут постає питання, яким чином може бути об'єднана цей соціум, який достатньо складний. Ну, ми вивчали, наприклад, міжнародний досвід, досвід, канадської, побудови канадської ідентичності, сучасний досвід, як це роблять в Британії. І всі знають дуже популярне в Україні слово мультикультуралізм, єдність в різноманітті. але британці сьогодні дійшли до того, що. Питання соціальної згуртованості це не просто секторальна політика, це питання національної безпеки і це питання стійкості держави в цих умовах глобальних змін. Відповідно, вони вводять таке поняття як безпечний мультикультуралізм. Це означає, що ми підтримуємо і надаємо можливість розвиватись різним національним меншинам, різним соціальним і культурним групам, але не допускаємо того, щоб виникав такий принцип самоізоляції. Якоїсь виокремленості і так далі. Я думаю, що цей принцип був би дуже актуальний і для Закарпаття, безпечний мультикультуралізм. Другий момент згуртованість вона реалізується на декількох рівнях. Вона реалізується на рівні інфраструктурної єдності, тобто, чи є транспортна зв'язність. Угу. Дуже багато представників. Влади Закарпаття сьогодні говорили про ці масштабні проекти розбудови транспортної інфраструктури, це мале карпатське коло і транскарпатський шлях. Але це дійсно важливо, тому що якщо Закарпаття розвиває туризм рекреацію, то ключовий потенціал він знаходиться на межі між різними областями. Це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька. І для того, щоб цей потенціал був розвинутий, потрібна міжрегіональна співпраця. Тобто це теж один із компонентів соціальної згуртованості, який, до речі, має підтримку і на державному рівні, тому що Державний фонд регіонального розвитку і державна стратегія 21-27. Вона виокремила цей пріоритет згуртована країна і передбачається підтримка саме таких проєктів. Ну це якщо говорити про таку конкретику, і дуже важливий фактор також пов'язаний з тим, чи сформований спільний інформаційний, гуманітарний і культурний простір. Тому що коли люди дивляться, умовно кажучи, телебачення і різні канали, і живуть умовно в різних інформаційних бульбашках, як це сьогодні кажуть. Потім достатньо важко їм будувати якісь спільні плани, бо вони можуть трошечки по-іншому сприймати реальність. Угу. От ви кажете, що дуже важливою є співпраця між регіонами. Чи є вона в достатній такій кількості, якості, якою б вона мала бути? Ну, я не думаю, що вона є в достатній кількості, тому що ми, ми можемо подивитись, ви знаєте, наприклад, такі об'єкти на тому ж Сєвєроверецькому перевалі. Да? Ми пам'ятаємо, там довгобуди, які стоять уже 30 років. І очевидно не можуть знайти якоїсь співпраці, щоб там постали якісь нормальні об'єкти бази відпочинку і таке інше. Теж саме ми знаємо, що є Буковель, є Драгобрат, і це потенційно це міжрегіональний кластер, який міг би дати економічну активність і робочі місця для багатьох людей. Але потрібна спільна інфраструктура, потрібно розвивати міжмуніципальну співпрацю і не лише в межах області. А між тими громадами і районами, які межують на кордоні. І це, до речі, якраз іще одна важлива проблема області це розвиток високогірних територій. Ну, позитивом або плюсом для Закарпаття і для областей Карпатського регіону це наявність державної програми розвитку гірських територій. Сам факт прийняття такої програми свідчить про те, що ці чотири області або їх керівництво. Змогло домовитись зробити якусь кооперацію і, власне кажучи, пролобіювати появу такої програми. Тепер питання в тому, щоб ця програма отримала реальне наповнення і фінансове забезпечення. Угу. Сьогодні ви спілкувалися з спікарами, з учасниками. Які цікаві ідеї, на вашу думку, було сьогодні озвучені, підняті питання. Можливо, щось така відклалося в голові у вас? Особлива? Ну, якщо говорить, наприклад, від влади, то ідея, по-моєму, перша заступник голови ОДА це. А... Підкарпатська дорога, яка б мала пройти а, по Карпатах вздовж, фактично. І а, це частина існуючих доріг, але між ними ще з'єднання потрібні до кінцевої точки, яка б дала змогу об'єднати це в один логістичний. А як наслідок це буде і економічний, а як наслідок і соціальний, фактично пояс розвитку. І я думаю, ця ідея вона заслуговує на серйозну увагу. В принципі, це відновлення певної історичного нормального плину речей, коли люди розселялися вздовж гори, фактично і торгівельні, і всі інші відносини в них були вздовж гори, а не поперед гори. Залазячи вже в тему пана Володимира Лупаці, який це досліджував в цей час. І я думаю, що це може мати свій. Хороший прикладний масштаб. Поруч з тим розповідали про локальні приклади в громадах так само. І там різні фестивальні історії і соціального підприємництва, про ужгородські купужгородські ужгородські кошики. Також ідея дуже цікава з підняттям крафтового виробництва в регіоні. Цебто є певні вже перлинки. Вони просто прозростають зараз як травинки з-під асфальту. Воно, звісно, коли воно справжнє, коли воно щире, воно проб'ється крізь товшу, бруківки, асфальту, всього іншого. Але як навчитися, от, щоб ці ініціативи культивувалися, щоб вони не пробивалися крізь отаку товщу асфальт, а щоб навпаки вони стали драйверами? От про це фактично сьогодні дискусія частково була, і я думаю, що вона і в майбутньому буде продовжуватись, тому що сьогоднішній захід це лише було входження і введення в цю тему. Позитивним є, що всі а відзначили її актуальність і важливість як свою явку, хоча це понеділок, хоча тема здається така якась абстрактна. А, з одного боку, з іншого боку, своїми виступами, по-третє, люди вже під цей захід, і влада і а, неурядовий сектор, готуючись, почали вишукувати, а що вони можуть показати, а що вони можуть придумати, а навколо чого вони можуть інших залучити, щоб вони також підтримали? Тобто процес розпочався. Я думаю, що а, дорогу здолає той, хто йде, і Закарпаття в цьому напрямку точно свій рух розпочало. Угу. Не можу не запитати: от не перший рік ви вже займаєтеся координацією цих проектів, чи планує. З пандемія на реалізацію цих самих проектів на активність людей, згуртованість учасників чи щось змінилося взагалі? Безумовно, впливає, і пандемія стала одним з тих викликів, який ну з точки зору нашої діяльності, наприклад, змусив а, переробити різні формати взаємодії. У нас один з форматів. Ми діємо на національному рівні. У нас є національна платформа і в неї робочі групи, куди залучені провідні українські експерти, лідери суспільної думки є регіональні формати, в якому власне, ми тут. Є формат локальний, де ми працювали в громадах. Це діалоговий формат, де ми приїздили, спілкувалися, які проблеми, які виклики, які є потенціали, чим можуть похизуватися на національний рівень, чим що варто обговорити на місцевому. Згуртовували різні спільноти в рамках одного територіальної громади. А зараз нам це прийшлося перевести в онлайн цей низовий рівень. І, зрештою, для того, щоб не втратити продуктивність, ми знайшли абсолютно захід з боку. Ми тепер зробили цей формат не громадського марафону, а онлайн-марафону, в якому збираємо не спільноти різні в одній громади, а збираємо різні громади. І було дуже цікаво якраз по ковіду, якщо від нашої діяльності відійти, як на людей це вплинуло, коли в нас були присутні Одеса, Дніпро, Полтава, Херсон, по-моєму, тоді був і Луганщина чи Донеччина, я вже зараз не пам'ятаю. Ну, нас по 4 по регіонів. І коли вони поставили питання, то як взаємодіють з ладою якраз ці е, штаби, які відкривали по боротьбі з ковідом на початку. І вони почали е, обмінюватись тим, у кого й що вдалося, у кого а як вдалося, а яким чином, і почав повчався обмін практиками. Ці почали радити тим, а в нас Полтаві отак, а в нас така проблема. Ми її обійшли отаким чином. Да, а вот сперлися на бізнес. І фактично, якщо говорити про ковід, то він з одного боку став. Викликом дуже серйозно і почав змінювати наші практики. Він відобразився на житті нас всіх слово гібридний в нас фактично війшло в наш лексикон повсе е, кожен день, починаючи від війни, завершуючи сьогодні заходами, гібридними тощо, які організовуються. І ковід це вклав своє. Але з іншого боку, як будь-який серйозний виклик. Він і дав поле для інновації, він дав поле для ініціативи. І, зрештою, я думаю, що він багато в чому простимулював цю ініціативність низову, яку зараз потрібно просто з дикорослого стану перевести в культивоване, перенавести в стан інституціоналізований. І це, зокрема, те, чим ми зі свого боку займаємося. І я думаю, що низка інших колег так само навколо цієї теми сьогодні присутні і на національному рівні, і на низовому. Угу. В мене питання до вас чи вперше ви на Закарпаття? От з року в рік впевнений в тому, що досліджуєте, якось аналізуєте діяльність, яка відбувається в Україні. От що тут змінюється? Що можете сказати? Чи помітні? Ні, ми, безумовно, не перший раз. Ми достатньо добре знаємо Закарпаття. Любимо. Ну що змінюється? Активність змінюється. Я думаю, що вже є перші результати процесу децентралізації, тому що Закарпаття відставала в цьому процесі, як ми пам'ятаємо. Не було створено практично дуже мало було. Територіальних громад. Зараз цей процес активно люди включилися і воно дає свої ефекти. Звісно, річ є проблеми, тому що зараз потрібно вирішувати вже е, зразу дві проблеми: створювати громади і створювати нові укрупнені райони. І це, до речі, реальний виклик, тому що. Ну от це потенціал для розвитку міжмуніципальної співпраці. Дуже важливо з боку регіонального керівництва підтримати взагалі цей діалоговий формат, тому що дуже часто. Люди дуже швидко можуть розібрати себе в громаді, умовно кажучи, але вступити в діалог в межах району між різними громадами і вирішити, що спільного вони будуть розвивати, яку музичну школу, або які там дитячі садки вони будуть залишати лікарні, або підтримувати спільно. Про це достатньо важко говорити. Ну, йде розвиток інфраструктури в будь-якому випадку, плюс, все-таки. Тимчасово окупована територія Криму вона зробила додатковий бонус для таких туристичних рекреаційних регіонів, як при Причорномор'я і Карпати. Я не знаю, наскільки тут відчуваються на Закарпатті. Дуже важливо також, от, до речі, на цій дискусії, що була, це участь мера Берегова, тобто це територія компактного проживання громадян. Угорської національності і сам факт участі в цьому заході, і постановка питання, що влада в місті намагається залучати представників різних етносів, це дуже важливо для розвитку соціальної згуртованості в регіоні. Я, до речі, згадав таку річ: от на вокзалі в Ужгороді є така меморіальна дошка пану Керпі, якщо ви угу. пам'ятаєте, так от свого часу, коли він очолював Укрзалізницю. Крім розвитку «Укрзалізниці», був започаткований великий національний проект для школярів, щоб вони могли відвідати столицю України, познайомитись з культурною спадщиною, з музеями і таке інше. Я думаю, що для забезпечення соціальної згуртованості і міжнаціональної, так би мовити, Єдності в регіоні дуже важливо, щоб різні етнічні і національні групи мали можливість познайомитись не тільки з Києвом, а й з іншими великими містами України. В кінці кінців доїхати до Чорного моря. Це повинні бути цільові молодіжні програми, як підтримані на рівні національному, так я думаю, частково повинна. Цьому приймати участь і регіональна влада угу. на ну, останок мене питання до вас наскільки часто такі заходи на Скарпаті будуть проводитися в майбутньому, і от ви приїхали, поговорили, все обговорили. Чи можуть люди впродовж року між цими зустрічами вашими звернутися по допомогу якусь, десь чи можуть розраховувати на підтримку онлайн? Подзвонити написати. Ну, дивіться, це перший захід, і було б важливо зрозуміти наскільки є ініціатива. Він став фактично другим, тому що перший був секретарем кабінету міністрів, на якому цю тему було представлено більше як 150 представникам обласних державних адміністрацій усієї України. І Зараз вже в Ужгороді це була був захід сугубо на Закарпаття. Подивимось, наскільки дійсно тема відгукнеться у влади регіональної у місцевої, наскільки включаться представники влади в процес, цей і громадськість. Якщо цей процес буде просуватися, то безумовно будемо тут присутні, будемо допомагати, готові стимулювати цей процес його просування. А в будь-якому разі все залежить від того, наскільки ті, хто мають і Згуртовувати Закарпаття, згуртовувати в собі, згуртовувати з Україною і з прилеглими прикордонними територіями, оскільки транскордон спіронвіць тут одна з топ актуальних тем. Наскільки вони самі будуть згуртовані і здатні на це, від цього буде залежати і рівень участі і те, як заходи будуть розвиватися. Я думаю, що цілком гідно, що восени ми точно побачимося ще. А, і я вже принаймні розумію трішки, що навіть може бути предметами таких зустрічей, і де ми можемо просунутися в Закарпатті всі разом в розвитку а, регіону, об'єднуючи його і всередині, і з Україною і в рамках України в цілому. Обов'язково будемо вас чекати на Закарпатті Знову В не сподіваюся, зустрінемося в ефірі. Була програма громадський контроль. Гості нашої програми Олег Саакян та Володимир Лупацій, координатор робочої групи платформи Діалог про мир та безпечну реінтеграцію бувайте.